Сьогодні у випуску. В Україні під питанням підвищення тарифів на електроенергію. У Вінниці завершують ремонт однієї з найстаріших бібліотек міста. Відсьогодні рух через Київський міст регулюватиме реверсний світлофор. Інформаційний підсумок дня у викладі кореспондентів телевізійних новин Вінниччини. Вітаю. Перші 110 молодших лейтенантів запасу присягнули на вірність українському народові. Всі вони – випускники кафедри військової підготовки Вінницького національного аграрного університету. Її створено 2013-го. Викладають науку перемагати полковники запасу з досвідом військової служби в середньому 30 років. Зберіг також 30 днів! Нас робили мужиків! Цьому зізнанню і батькам, і українському народові вражені всі присутні. Здавалось би, вже особистості. А саме 30-денна військова муштра розставила правильні акценти цінностей у житті. Нас одразу кинули на полігон. Марш-кітки, взад-вперед, ми в бронежилетах, в касках, з автоматами. На початку це було досить важко. Пізніше трохи звиклись і зараз, скажімо так, трохи навіть прикро розлучатися з тими товаришами, якими ми були 2 роки разом, особливо останній місяць, який ми провели пліч-о-пліч один з одним. 10 з аграріїв випускників після проходження військової кафедри вирішили змінити професійну стежину і класти військовий контракт. Навчатись військової науки ніхто не примушував. Здібні, з дуже великим бажанням вони проходили підготовку, і особливо цей навчальний збір. Їм дуже все інтересно, тому що це все для них нове. Звичайно, ми не змогли всього показати з військової техніки, там деякі вправи не відпрацювали, в зв'язку з тим, що дана бригада знаходиться зараз в АТО. Батьки, рідні, знайомі хвилюються, пишаються, і як громадяни України, і як офіцери запасу впевнені у майбутньому нашої держави. Гордість перед своєю країною, перед своїми близькими, тому що в мене є така підтримка. Зі мною вірні товариші. Хочеться побажати йому, щоб він був достойним громадянином, достойним сином, внуком і достойним захисником нашої вітчизни. На територію 59-ї окремої мотопіхотної бригади, де випускники навчались перемагати, лунають слова присяги. Чесно присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим. Лине в небо гімн України у виконанні молодших лейтенантів, а присутні вдивляються в ці такі цілеспрямовані особистості. Ви – наша надія, опора, наше майбутнє. Марина Тепленко, Юрій Якубинчук. Спеціально для телевізійних новин Вінниччини. Модернізувати енергосистему за короткі строки, покращити якість електропостачання можна за умови впровадження стимулюючого регулювання, стверджують енергокомпанії. Проте, які виклики стоять перед споживачами після впровадження даного механізму? Чи не призведе воно до чергового збільшення вартості кіловат-годин? Та що передбачає розподіл тарифу? Відповіді у сюжеті Тетяни Добровольської. 80% обладнання ПАТ «Вінницяобленерго» застаріле і потребує модернізації. Ефективним способом вирішення проблеми фахівці вважають впровадження стимулюючого регулювання. Його суть полягає в активізації залучення коштів для модернізації мереж. Це дозволить зменшити, зокрема, кількість і тривалість аварійних відключень. Перше, немає необхідності нам в додаткових інвестиціях, оскільки ми вже відновили мережі. Друге, це питання якості, там дуже суттєві вимоги до питань якості, кількості відключень і так далі. Тобто люди зараз жаліються на якість електроенергії, на її, на постійні відключення, на ще щось. За словами головного енергетика області, залучення коштів не потягне за собою кратного росту тарифів. В подальшому вони мають повністю стабілізуватися. Також скоротиться плата за приєднання до мереж нових споживачів. На першому етапі, звичайно, це зростання тарифу. Але з поступовим його зниженням нижче базові відмітки сьогоднішнього дня. В Україні про стимулюючі тарифоутворення говорять давно. Низка компаній вже розмістила на своїх сайтах підрахунки та можливі тарифи у разі запровадження нового механізму. Вінницяобленерго готове до цього процесу ще з 2014-го. Але старту обліку по-новому, на який має благословити НКРЕКП, поки немає. На думку Андрія Поліщука, цьому є кілька причин. Перше – це суттєво зросте вартість державних компаній, які не є на сьогоднішній день ще проданими. І, в принципі, вже перспектива їх продажу зводиться до мінімуму. Друге – це політична складова, оскільки зростання тарифу визве на сьогоднішній день може визвати у населення певні недовольства.
Для споживачів такі перетрубації вильються у 7% здорожчання електроенергії. Але цифра, наголошує Поліщук, не кінцева. Останнє слово за державним регулятором. Вони зараз поставили питання, ви рахуєте, ми перевіряємо. Ну, це так називається, ми рахуємо, ви рахуєте, ми перевіряємо. Тут не так, тут не так, тут добавте, тут перекиньте і так далі, тому подібне. І може коливатися ця цифра і до 15%. Нині триває відкрите обговорення тарифів на розподіл, передачу та постачання електричної енергії. До цього процесу може долучитись кожен. Всі зауваження та коментарі розглянуть у ПАТ «Вінницяобленерго» лише у письмовій формі до 21 серпня. Пропозиції ж нових розцінок вартості кіловат-годин розміщені на офіційному сайті товариства. Остаточно вони будуть визначені після затвердження Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунпослуг. Тетяна Добровольська, Вадим Демець, телевізійні новини Вінниччини. За останню добу Державною службою надзвичайних ситуацій у Вінницькій області було ліквідовано 6 пожеж, одна з них масштабна на території Томашпільського ринку. Інформацію про займання пожежники отримали о пів на третю ночі. Вогонь охопив магазин площею понад 150 квадратних метрів. Боролися з полум'ям 18 пожежників із рятувальних частин Томашполя, Тульчина, Чернівців, Крижополя, а також місцева команда з Вапнярки. Вогонь вдалося загасити лише за 2 години. Стихія знищила шиферне перекриття торговельного комплексу, а також усе майно всередині. Збитки складають близько 2 мільйонів гривень. Завдяки оперативним діям рятувальникам вдалося не дати розповсюджитись вогню на сусідні будівлі. 9 серпня о пів на третю ночі рятувальникам надійшло повідомлення про те, що горить торговельний кіоск на території центрального ринку селища міського типу Томашпіль. Загалом від ДСНС до ліквідації цієї надзвичайної події було залучено 18 чоловік особового складу та 6 одиниць техніки. О 4 годині 20 хвилин пожежу було локалізовано і ще за 10 хвилин ліквідовано повністю. Орієнтовною причиною виникнення пожежі стало порушення правил експлуатації електрообладнання. Версії стосовно підпалу чи занесення зовні джерела запалення виключаються. У Вінниці завершується ремонт однієї з найстаріших бібліотек міста. Книгозбірня номер 1, яка колись носила ім'я Надії Крупської, а на початку 20-го століття була народним домом, має шанс стати центром наукової еліти. Нині у закладі працює 5 клубів за інтересами, а за літературою до бібліотеки ходить 5 тисяч абонентів. Тож у мерії вирішили осучаснити дореволюційне приміщення. Бузковий фасад та нова покрівля. У Вінниці завершується капітальний ремонт бібліотеки номер 1. Реконструкцію розпочали в травні. За цей час підрядники утеплили стіни, замінили систему опалення, вікна та підлогу. Приміщення старе, кажуть будівельники, і це ускладнювало роботу. Деякі елементи доводилось зводити з нуля. Мало того, що ми кришу тут почти що повністю міняли, але, правда, вставляли всю стропільну систему. Ну, постарались більш-менш зробити, тому що це іноді складніше переділювати, ніж заново будувати. Книгозбірня – одна з найстаріших у місті, заснована 1902 року. До того часу в приміщенні знаходився Народний дім – культурно-просвітницька установа тих часів. Тому заклад має неабияку історичну цінність, кажуть бібліотекарі, чим і приваблює наукову інтелігенцію. Дуже багато подарованих видань з дарчими підписами. Відомі люди приходять на заходи, запрошуємо письменників, зустрічі з студентами. Також під час реконструкції культурну спільноту обурило те, що вірші кримсько-татарською мовою, які були на фасаді, зашили мінватою. Чиновники обіцяють, після реконструкції все відновлять. Надписи будуть поновлені. Коли цей проект був, вони захотіли розписувати саме цю бібліотеку. Ми казали про те, що бібліотека стане на капітальний ремонт. Чому тут було треба було його робити, і тут було дуже холодно. Треба було утеплювати бібліотеку. Але і вони про це знали, і вони погодилися на те, що якщо буде потрібно, прийдеться ці надписи закрити. Відбудували майже з руїн і бібліотеку на хуторі Шевченка. На фото, що на презентаційному стенді, видно обсипану штукатурку та стару пічку. З персоналу тільки завідувачка. Жінка пам'ятає часи, коли тут не було каналізації, а воду носила
із дому. Приїхав заступник перевіряти, і стоять відра. Він питається, що це таке. Я кажу, я воду приношу з дому. Було старе приміщення, було мало місця, не було так. Але люди йшли, вони хочуть свята, вони хочуть щось такого родинного. За півроку до закладу підвели воду, каналізацію, відремонтували фасад, встановили газовий котел та бойлер. Також замінили покрівлю і облаштували подвір'я навколо бібліотеки. Повністю провели всі ремонтні роботи стосовно кімнат, приміщень, читального залу, санузлів і котельні топочної. Там ми замінили повністю АГВ, скажімо так, там ще було дуже старе, ще 70-х років, газове АГВ, ми його замінили на новий газовий котел двохконтурний Фероль італійського виробництва, повністю завели нову мережу водопостачання, якої взагалі тут не було. Загалом із міського бюджету мерія на ремонт двох бібліотек виділила 4 мільйони гривень. Ще на мільйон було придбано меблів та орттехніки. Враховуючи цю розгалужену систему і стан цих будівель, початок 20-го століття, середина 20-го століття, ці будівлі потребують капітального ремонту. Що ми робимо? В цьому році ми дві бібліотеки, це 4 100 000 в сумі, утеплення або капітальний ремонт даху з утепленням і утеплення цих стін, проведення відповідних ремонтів в самих приміщеннях, заміна опалення. Валерій Кузнєцов, Сергій Кошарський, телевізійні новини Вінниччини. Ремонтні роботи на Київському мосту в активній фазі. Вінницька транспортна компанія змінила маршрут тролейбуса номер 4 Вишенька-Лугова. Його повертають на центральний міст. Тролейбус номер 10 Вишенька-Чехова поки курсуватиме через Київський. Крім того, для пришвидшення робіт виникла необхідність організувати рух громадського транспорту у реверсному режимі. Від сьогодні рух транспорту по Київському мосту змінено. Тут встановили 2 світлофори, а для проїзду залишили лише одну смугу. 2 світлофорних об'єкти повноцінно запрацюють з 11 серпня. Нині ж їх лише встановлюють. Тож рух транспорту по обидва боки мосту регулюють інспектори. Він пропускає, я притримую трошки автомобілі, громадський транспорт. Прості автомобілі не пропускає. Тільки спецтрасами дивіться. Окрім того, що смугу залишили лише одну, її ще й суттєво зменшили. Все, аби забетонувати 3-ю і 4-ю арки мосту. Необхідно повісити опалубку і просверлити отвори для підвісок. 2 арки планують завершити до 1 вересня. Ми будемо так потрошки здвигатися, то саме, надіюсь, що ми не будемо повністю закривати весь міст. Зробили перший прогін. Перейшли далі, то саме. Тобто перші відкрили, це буде часткове таке обмеження. Нині до ремонту мосту задіяно 40 робітників. Цього місяця кількість планують збільшити ще на 20. Терміни піджимають. Проблеми є з кабелями, що не можна натягнути. Скажімо, ми б могли, отут ми кабеля убрали, так, ось зв'язі. Угу. Могли б, якщо б їх ще можна було з тої сторони убрати, ми могли б вже з тої сторони, скажімо, знімати балки і ставити нові балки. Трошки не встигаємо. Мається одним комплектом не встигаємо. Зараз як додається ще другий комплект, тобто він піде чи самий крайній прогін, тобто 5-6, або піде десь отут, через один, будемо виставляти, зараз бачимо. Завершення ремонтної епопеї Київського мосту поки не прогнозують. Нині планують додати освітлення і переходити у нічний режим роботи. Рух транспорту обіцяють повністю відновити до зими. Щоправда, з частковим перекриттям пішохідної частини. Вікторія Сандуляк, Владислав Смолій, телевізійні новини Вінниччини. 1 та 2 вересня додаткові потяги Інтерсіті Плюс курсуватимуть між Одесою і Києвом через Вінницю. Рішення про його призначення прийняли в зв'язку з великим попитом на білети на цей період. Про це повідомили у прес-службі Укрзалізниці. Інтерсіті буде робити зупинки в Козятині, Вінниці, Жмеринці та Вапнярці. Квитки на додаткові потяги вже у продажу. Далі у випуску. У Вінниці вдосконалюють програму сприяння та залучення інвестицій. На Вінниччину повертається спека. Як уберегти організм від різких перепадів температури – поради фахівців. Кращого художника України визначатимуть за майстерністю написання подільських пейзажів.
У Вінниці вдосконалюють програму сприяння та залучення інвестицій «Проміс» на 2014-2020 роки. Мерія затвердила цей проєкт ще 28 листопада 2014-го. Нині програма застаріла та потребує більш нового і сучасного підходу до залучення інвестицій. Проект «Проміс» націлений на збільшення кількості інвестицій в інфраструктуру, бізнес та промисловість області. Впроваджує його Федерація канадського муніципалітету спільно з Вінницькою міською радою. Перші кроки з реалізації цієї програми Вінниця почала робити ще 2014-го. Важливим аспектом даної програми є адміністративний та консультативний супровід інвестиційних проєктів на всіх етапах реалізації і для інвестора. І по цій програмі вже було реалізовано ряд інвестиційних об'єктів, які сьогодні в нас реалізовані. Нині організатори змінюють вектор розвитку проекту та створюють більш сприятливий клімат для інвестування. Програмою передбачено створення платформи для інвесторів у вигляді веб-порталу з інформацією про бізнес області, вільні земельні ділянки, об'єкти нерухомості та нормативно-правовою базою для нових та існуючих інвесторів. І складовими цієї системи є кілька важливих елементів. Це програмні документи, стратегії, програми, якісь інші політичні документи, які визначають політику і реалізацію цієї політики в певній галузі, а в даному випадку в галузі залучення інвестицій на певній території. В планах розробити інноваційну мапу міста, формування бази даних діючих компаній, які можуть виступати в якості партнерів, постачальників для потенційних інвесторів. Для повної реалізації проекту планують розбудувати інфраструктуру міста, максимально усунути адміністративні формальності, створити умови для розвитку промислових високотехнологічних виробництв та розширити поінформованість інвесторів щодо потенціалу міста. Також у планах залучити, окрім українських інвесторів, і закордонних. Юлія Хоменко, Валерій Черкашин, ТНВ. Нагадаємо, 4 серпня діти учасників АТО з Вінниччини поїхали на оздоровлення до Республіки Чехії. За кордоном на відпочинку перебуває 34 підлітки. Програма досить насичена, передбачає і освітню, і оздоровчу частини, а також екскурсії, відвідування музею, спілкування з однолітками. Поїздка стала можливою у результаті особистих домовленостей між головою облдержадміністрації та гетьманом Ліберецького краю Республіки Чехії. Знайомство з Чехією розпочалося з міста Ліберець. Саме тут гостей з України і поселили. Трошки соціального, трошки оздоровчого для дітей. Таким способом ми намагаємось відволікти дітей загиблих та поранених бійців АТО від воєнних дій між Україною і Росією з 2014 року і до сьогодення. Ми пропонуємо відпочинок, навчання та походи. Діти учасників АТО більше тижня оздоровлюватимуться у братній республіці. Графік розваг та подорожей Чехією досить насичений. Перший день ми були у замку Старий Град з лицарськими боями. Після обіду завітали до парку атракціонів, пізніше до науково-розважальних експонатів. І взагалі діти дізналися багато чого нового. Ще одним пунктом подорожі стало місто Міловіце. Тут у їхньому розпорядженні було 10 гектарів розваг з ігровими майданчиками, зоопарком, гігантським батутом та атракціонами. Юні туристи не стримували захоплення від європейської країни та нових друзів. Мені тут подобаються люди, культура та архітектура. Дуже привітно нас зустріли. Мені подобається дуже архітектура міста, а також у парку атракціонів і цей IQ-парк. Мені дуже тут подобається, особливо гарно було у парку атракціонів. Окрім позитивних емоцій та вражень, у кожного з вінницької делегації залишиться фото на згадку. Юлія Вознюк, Денис Рябчук, телевізійні новини Вінниччини. Скандинавський циклон Катя, що охолодив Вінницю протягом останнього тижня, відступає. На зміну йому знову прийшла спека. Як різка зміна температур впливає на стан здоров'я і чого очікувати від погоди найближчим часом, знає Руслана Ткачук. Циклон над Скандинавією вже встиг помахати своїм пухнастим атмосферним хвостом і в Україні. Періодичні дощі та грози принесли у Вінницю помітні похолодання. Проте спека відступила тимчасово. Циклон був десь з 7 по 9 серпня. Зараз він отійшов і на нас, ну не то, що насувається, вже насунувся антициклон з півдня. Найближчі 5 діб у нас встановиться жарка, суха погода. Славнозвісний циклон Катя остаточно пішов з України. Різке зниження температури змінилося різким підвищенням. Тож до медико-санітарних центрів міста дедалі частіше надходять повідомлення про погіршення самопочуття. При холоді кровоносні судини звужуються на поверхні тіла, на поверхні шкіри. За що цього серце має працювати надміру, тобто страждають і гіпертоніки,
і люди похилого віку, і діти. У такий період варто вживати мінеральну воду, що містить калій, магній і кальцій, забезпечити комфортні умови праці та відпочинку. Літнім людям у цей період варто не виходити з дому. Синоптики та лікарі радять вінничанам запастись терпінням, адже це не останні погодні сюрпризи. Цього разу спекотно буде до 14 серпня, після чого на Вінниччині знову похолодає. Руслана Ткачук, Андрій Кравченко, телевізійні новини Вінниччини. Кращого художника України визначатимуть у Вінниці. 12 митців з Одеси, Чернігова, Дніпра, Полтави, Києва та Вінниці писатимуть пейзажі, історичні місця та об'єкти культурної спадщини нашого міста. Локацію та стиль написання визначає сам учасник, тому для іногородніх художників спочатку проведуть екскурсію. Пленер триватиме 5 днів. Всі написані картини будуть представлені на День міста. Кращі роботи залишать для музею Вінниці, інші продаватимуть. Визначати кращих художників будуть як самі учасники, так і обране журі. Голосування буде прозоре, кожен з художників буде давати бали іншому, так само як члени журі. Члени журі в нас є, які прибудуть на місце малювання, так само є члени журі, які за кордоном, це Чикаго, начальник відділу мистецтв Українського музею в Чикаго, це голова спілки вірменських художників. Такими побачили інформаційний день кореспонденти телевізійних новин Вінниччини. Залишайтесь на нашому каналі. Дякую, що дивились. У п'ятницю день обіцяє бути ясним, без опадів. Вночі 19 градусів тепла. В день 23-31 із плюсом. Краще за квартиру може бути лише нова квартира від концерну «Поділля» 5703-26.